Добрий день, до вашої уваги Scout TU-404C. Це новенька модель від Scout на 40 кінських сил, 6 з кабіною. Давайте поглянемо, що воно таке, і на що воно є, і скільки воно коштує, теж скажу в кінці відео обов'язково. Ціна відома. Встановлений тут двигун KM490VT. Дивіться, як вже розташували цю проводку. Аж зверху під капотом, щоб вона там не кисла. Змотано так собі, але хоча б дуже високо піднята, її менше буде закидати. Також вже, бачите, піднімають сам генератор, він теж високо зроблений. Нормальна маса вставлена, яка не буде горіти, плавитись. Ось. Бо були такі випадки, коли така маленька пластмасова маска, вона загорялася, і це такий момент собі поганий. Бак знаходиться під кабіною, тобто перед тим, як заводити, прокачувати його, щоб він хорошо заводився. Да, і блок управління, живлення, все-все-все знаходиться над двигуном аж. Ну і плюс того, що двигун завжди теплий, воно тут зимою не буде замерзати, все буде в хорошій якості. Але мені здається, від теплоти двигуна це все буде з часом пересихати. І просто погляньте, які проводочки тоненькі. Ось тут, ну, тут все ходором ходить, і воно, мені здається, через деякий час може сказати вам щось погане. Передня гума у нас 7,5×16. Передній міст. Ось також, бачите, є ставотниці, це змащується. Він з захистом, і тут також є ставотниці. Кліренс хороший, тобто внизу нічого не стирчить. Найнижча точка – це ось цей фільтр. Да. Капот уже нової форми. Бачите, він зроблений з декількох частин. Ось тут, там. Зварений, так. Да, зварений. Промазана кабіна герметиком, бачите? Ось так. Було зроблено. Але хоча б герметика цього не пожаліли, і ще, бачите, додатково були пройшлися, щоб воно ще більш-менш нормально виглядало по всьому. Тут підножка є, задня гума в нас невеличка, 11,2×24, є противаги передні, задні, оптика. Оптика зверху на кабіні, камера заднього виду встановлена, це вже на новеньких. Також рамка для номеру з підсвіткою, це теж плюс, бо і рамка номера під сучасний лад, тобто її вже не треба самому додумувати. Бо є такі моменти. Два комплекти гідровиходів, бачите. Навіска в нас потужна, два гідравлічних циліндри під 800 кг. Така штука витримує вал відбору потужності. Фаркоп буксирувальний. Ось, регулюється задня колія. Дивимось по ущільненості. По тому, як все пролягає, доволі достойно. Нормально зроблено. Так, закрию капотик. Трошки не так. От настане момент, коли почнуть робити класні вже завіси на ці капоти, защолки, такі як, наприклад, на ловлі. Ну я не знаю, скільки вона там коштує. Але щоб ці капоти нормально відкривалися і закривались легко. Ну це просто і так, і сяк. Добре. Аби їх взагалі не відкривати, ці капоти. Так, тут нас зустрічає зі пакет. Ще інструментики. Ми їх переступимо. Так, по ущільненню, бачу, тут є зазори. Якщо обирати такий трактор і будете на ньому щось там кропити, робити, то треба ущільнювати. Цей момент такий. Є класно, що люк зроблений, він затонований. Бачите? А, тут є резинка. Він протікати не має, не повинен, як мінімум. Є магнітолка. І погано, що тільки два дефлектора на пічку. Бачите, що? Ну, типу, вікна можуть потіти у вас зимою. То ви якось оцей наперед направляєте, а цей назад, щоб у вас хоча б вікна якось відставали. Плафончик LED, все LED, добре, що всі фари LED. Ой, ну, лампочки отут по кругу. Через те, що сильно акумулятор їсти не будуть. Ну і умивач для скла,
знаходиться в салоні бачок, він перемерзати не буде, як мінімум. Чотири передачі у нас. Реверс. Ось. Да. Вал відбору потужності. Потім ось управління всім світлом. Тут знаходиться. І стандартна приборна панель. Дуже схожа, як на Lowell. Дивіться, задню камеру спробуємо показати вам, як це відбувається. Ось, да, бачите, працює задня камера. Ще з зонами, не знаю, наскільки ці зони правильні, але ну, вони як мінімум є. Вимкнемо. По салону навісні педалі, і більше так нічого. Перельова колонка не регулюється. Давайте зведемо його. Трошки момент, що я сильно низько сиджу. Було б добре, якби вище сидів. Гідропідсилювач керма. Ось така техніка. Коштує вона $8100. Якщо зацікавило, телефонуйте, можна придбати за номером, щоб ви бачите на екрані. Все. Дякую за увагу.